проти ночі 9 червня 1847 року Тарас Шевченко прибув на заслання до Оренбурга. Так українського поета покарав російський цар за участь у Кирило-Мефодіївському братстві. Доніс про існування таємного товариства один зі студентів університету Святого Володимира в Києві. Поета відправили до Орської фортеці із забороною писати та малювати. Проте Шевченко все одно знаходив можливості творити. Замість фарби він використовував туш і перо. Ба більше, під час свого заслання як художник увійшов до складу експедиції, яка досліджувала Аральське море. 10 років Тарас Шевченко відбував покарання. Додому повернувся завдяки зусиллям впливових друзів. 9 червня – символічний день народження легендарного анімаційного персонажа Дональда Дака. Саме цього дня, в 1934 році, відбулася прем'єра короткометражного мультфільму «Маленька мудра курочка», який познайомив публіку з емоційним качуром. Дональд Дак швидко завоював серця телеглядачів, а створив його Волт Дісней. Художника надихнув американець Кларенс Неш, який вмів ідеально імітувати голоси птахів і тварин, а також завжди носив старовинну матроську форму. У такому образі з'явився перед глядачами і Дональд Дак. До речі, саме Неш і озвучував качура, змальованого з нього. Відважний авантюрист Дональд Дак – герой понад 150 мультфільмів. Якось на день народження Дональда Дака Волт Дісней подарував своєму персонажу величезний торт, додавши: «Він ще більший, ніж той, що я дарував Міккі Маусу». І тим самим дав зрозуміти, що любив Дака не менше, ніж усміхнене мишеня. Сьогодні Джонні Деппу 60. Своє життя актор планував присвятити музиці. Натомість у 20 років дебютував у фільмі «Жах на вулиці В'язів». У його фільмографії десятки успішних ролей, а також престижні нагороди, зокрема й «Золотий глобус». Одна зі знакових ролей Деппа – веселий пірат-капітан Джек Горобець у серії фільмів «Пірати Карибського моря». А яким буде 9 червня 2023 року, залежить від кожного з нас.